su funcție de răbăscuință. Noi mai și de mare rău, de mamă păsat în plurbuții, ne mai și de mare rău, păsat для незрячих, там, де були лінії, і так можна було орієнтуватися, щоб писати рівно. Але все було насправді дуже важким, і це дуже дивовижні відчуття. Ну, ти нічого не бачиш, ніколи рів, нічого, але дотиком ти можеш відчути щось, і це дуже тяжко. Мене звуть Оля Поперечна. Найважче для мене також писати за комп'ютером, адже за комп'ютером ти не можеш навіть відчути, ну, от коли на такому можна чути якісь крапочки, там, якісь візерунки, а на комп'ютері там, ну, лише клавіші і цифри, і там можна лише по власним якимось спостереженням писати текст. А найлегшим для мене було, напевно, що писати шрифтом Гебольда. І, ну, в загальному важко. Спочатку було дуже важко, адже, ну, закрили очі і ніби ти не бачиш нічого. І за комп'ютером дуже було важко, адже це був початок. І ти навіть не знала, де знаходиться там та чи інша клавіша. І, ну, добре, що є допомога у таких дітей і що вони можуть мати цю підтримку і опору.